реальні звинувачення проти жидів, одне з яких вказує на повну глибину видання The Century Magazine, січень 1928 року, том 115-133, сторінки 346-350. Откровення жида, особистого біографа сім'ї Ротшильдів, надруковане більше 80 років тому, відкриває справді найбільший злочин його племені проти нежидівських племен, націй і цивілізацій. Одне саме створення і вживлення у їхнє суспільство підступного троянського коня деструктивною християнською релігією. У якості передмови Марк Ілліч Раванш, особистий біограф сім'ї Ротшильдів, у 1928 року, мабуть, у зв'язку з початком циркуляції, у зв'язку з подіями в Кацапі після 17-го року, перекладом на європейські мови протоколів старшин Сіону і появою чотиритомної документації «Міжнародне жидівство» Генрі Форда, Раванш вибухнув цієї статті. Цю статтю можна відразу ж знайти в інтернеті, якщо набрати її англійську назву «A real case against the Jews». One of them points out the full depth of their guilt. Маркус Еллі Раванш. Звичайно, Раванш пересмикує, без цього вони не можуть. Повної провини він теж не розповідає, і не може він цього зробити. Він тільки відкриває очі на головний обман, котрий, зважаючи на його великі розміри, лише проглядається. Це як ліліпут може бачити тільки ноги гіганта. Судячи з того, що за 75 років цей наріс ніколи не передавався, і тим більше не друкувався в центральній пресі. Іноді жиди, які можуть говорити часткову правду. Перекладач на московську Джон Галепен. Звичайно ж, ви нас ненавидите. Не кажіть мені, що ні. Давайте не будемо витрачати час на взаємні заперечення і алібі. Ви знаєте, що ненавидите. І я не знаю, і ми розуміємо один одного. Безсумнівно, деякі з ваших кращих друзів – жиди або напівжиди. І я знаю, що і мене ви вважаєте жидом, коли ви звинувачуєте всіх нас оптом. Тому що я, як би то сказати, деякою мірою відрізняюся, майже такі ж, як і ви. Цей виняток, котрий ви робите для мене особисто, не змінює однак поставити до вас. Але не будемо про це. Ви не любите жидів агресивних, що лізуть вгору, матеріалістів, що всюди проникають. Ви не любите тих, які нагадують вам про подібних ваших же побратимів. Ви розумієте, ми розуміємо один одного. Чи не так? І я на вас не ображаюся. Господи, благослови мою душу, я не звинувачу нікого за те,
що хтось когось там не любить. Що мені найбільш цікаво у цьому антисемітизмі? У вашому виконанні це повна відсутність розуміння вами проблем. Ви вже настільки ходите колами, ви робите настільки фантастичні прозорі вибачення, що ви, напевно, сильно страждаєте від докорів сумління. Ви вже не настільки і новачки у цій справі, все-таки вже більше як 15 століть ви в такому стані. Проте, спостерігаючи за вами і слухаючи ваше дитяче бількотіння, можна прийти до висновку, що ви навіть не знаєте самих себе. Ви ненавидите нас, оскільки ви тільки відчуваєте, але не знаєте, за що нас можна ненавидити. У вас навіть немає проти нас ніяких реальних фактів, крім підозр і припущень. І ви придумаєте все нові і нові вибачення для нас кожного дня. Це ваші нові і нові виправдання, все більш і більш сміховніші, ніж старі, оскільки їм суперечать. Зовсім небагато років тому я чув, що ми хапуги і торгаші. Тепер я чую, що все містецтво, все престижні професії заповненим жидами. Ми, ви вірите, закриті, ексклюзивні і не піддаємося асиміляції, оскільки ми на вас не одружуємося. І ми також пронози, штовхачі, і весь час опиняємося на горі і представляємо загрозу самому існуванню вашому. Наш життєвий рівень може бути настільки низький, що ми можемо жити навіть у ваших нетрях. І ми можемо бути настільки високі, що ми витісняємо вас із ваших найпрестижніших районів. Ми ухиляємось від військової служби під час війни, бо ми за наторою і традиціями пацифісти. Та ми одночасні причини всіх війн. І головні одержувачі вигад від них. В один і той же час ми і засновники, і застрільники капіталізму, і відразу ж основні агітатори комунізму. Безсумнівно, що в історії немає людей більш різнобічних. І ось ще, я майже забув причину з причин. Ми до того твердолобі, що ніколи не приймали християнство, і ми бандити, що зарізали його засновника. Але я скажу вам, що ви обманюєте самі себе. Ви або не знаєте самих себе, або відмовляєтеся вірити фактам, які саме дивляться на вас прямо в очі. Ви ненавидите жида не тому, що, як це вам здається, він розіп'яв Христа, а тому, що жид дав йому народження. Ваша справжня колотнеча з нами не тому, що ми відкинули християнство, а тому, що ми на вас його наклали. Ваші безладні і суперечливі звинувачення проти нас не відповідають дійсному значенню подій. Ви звинувачуєте нас, що це ми зробили революцію в Москві. Припустимо, це так. Щось того. Порівняно з тим, що святий Саул, жид із Тарзуса, зробив у давньому Римі. Кацапська революція – це просто вулична бійка. Ви робите багато галасу щодо значно переважаючої жидівської присутності у ваших театрах і кіні. Дуже добре, якщо це так. А як щодо того, що під нашим контролем знаходяться і ваші церкви, і ваші школи, і ваші закони, і ваші уряди, та й самі ваші думки і поняття, якими ви мислите. Ви взагалі існуєте в жидівському понятійному просторі. Як ви можете позбутися від вашої власної тіні?
незграбний московіт друкує книжку і називає протоколами старшин Сіону, яка показує, що ми зробили Першу світову війну. Ви цій книзі вірите? Добре. Коли вже на те пішло, ми розпишемось під кожним її протоколом, тому що можете заспокоїтися, вона справжня, автентична. Але що впливає з того, що ми є причиною всіх змов в історії, у яких ви нас звинувачуєте? У вас же немає навіть мужності нас за це притягнути, тим більше покарати, хоча у вас є повний список наших злочинів. Якщо настільки серйозне, або говорити про жидівські змови, чи можу я загострити вашу увагу на одній з них, що варто розмови? Який сенс витрачати слова на контроль громадської думки жидівськими банкірами, газетними та кіноолігархами, коли ви з таким же успіхом можете звинувати нас у тому, що ми контролюємо всю вашу цивілізацію за допомогою жидівського Євангелія? Ви ще не знаєте глибини нашої провини. Ми вриваємося скрізь, ми скрізь здіймаємо бійку, і ми скрізь тікаємо зі здобиччю. Ми все перекручуємо, ми взяли ваш природний світ, ваші ідеї, ваше призначення, і все це перемішали і перекрутили. Ми були на початку не тільки Першої світової війни, а всіх ваших воїн. Не лише московської, а й усіх ваших революцій в історії. Ми принесли незгоду, розбрат, сум'яття і депресії в усі ваші особисті та громадські справи. І ми досі лише цим і займаємось. І хто скаже, скільки ще ми будемо цим займатися? Погляньте трохи назад і подивіться, що сталося. 19 століть тому ви були невинною, вільною, природною, язичницькою расою. Ви молилися своїм богам, духом повітря, струмкам, що течуть у лісу. Ви не червонили при вигляді оголеного тіла. Ви були в екстазі від бойовища, битви, бойового духу. Війна була інститутом вашої системи. Живучи на схилах пагорбів і в долинах матінки природи, ви заклали основи природньої науки і філософії. У вас була здорова, благородна культура, не затьмарена соціальними докорами совісті і сентиментальними питаннями, що для людської рівності. Хто знає, яке велике і рожеве майбутнє вас би чекало, якби не ми. Але ми не залишили вас у спокої. Ми взяли вас у свій залізний кулак і зруйнували всю вашу чудову структуру, яку ви спорудили, і повернули назад всю вашу історію. Ми завоювали вас так, як жодна ваша власна імперія не завойовувала Азії або Африки. І ми зробили це без яких армій, без куль, без крови чи великих потрясів. Без грубої сили ми зробили це виключно за допомогою сили нашого духу, за допомогою наших ідей, за допомогою нашої пропаганди. Ми зробили вас добровільними і несвідомими носіями нашої місії у цьому світі, посланцями до варварських рас землі та до незліченних ще ненароджених поколінь. Без ясного розуміння того, як ми вас використовуємо, ви стали агентами нашої расової традиції і культури, несучи наші Євангелія в усі куточки світу. Наші племенні закони стали основою вашого морального кодексу.
Наші племінні закони стали основою всіх ваших конституцій і законоположень. Наші легенди і міт стали істинами, які ви наспівуєте своїм немовлятам. Наші поети склали всі ваші молитовники і книги. Наша національна історія Ізраїлю стала основою вашої власної історії. Наші царі, державні діячі, воїни і пророки стали вашими героями теж. Наша малюсінька древня країна стала вашою святою землею. Наша мітологія стала вашою священою Біблією. Думки та ідеї наших людей переплалися із вашими традиціями до такої міри, що у вас не вважається освічена людина, яка не знайома з нашою расовою спадщиною. Жидівські ремісники та рибалки, ваші духовні вчителі, ваші святі, яким ви вклоняєтесь незлеченими зображеннями ваших ікон і церков, названих їхніми іменами. Жидівська жінка – це ваш ідеал материнства, Богородиця. А жидівський бунтівник – центральна фігура вашого релігійного поклоніння. Ми знищили ваших богів. Ми відкинули всі ваші расові особливості і замінили їх Богом у відповідності з нашими власними традиціями. Жодне завоювання в історії, віддалено не можна порівняти з тим, як всеохоплююче ми вас завоювали. Як ми це зробили? Майже випадково. 2000 років тому у далекій від вас Палестині наша релігія впала у загнивання і голий матеріалізм. Храмом Соломона заволоділи банкіри-міняли. Самолюбні папи, що в кінець загнилися, доїли народ та жиріли. І тоді з'явився юний патріот-ідеаліст і пішов країною, волаючи оновити віру. І він і не думав створювати церкви. Як і інші пророки до нього, він думав тільки очистити і вдихнути нове життя, стару віру. І він атакував попів і вигнав банкіра з храму. Це призвело до його конфлікту з існуючими олігархами, у результаті чого все це скінчилося для нього плачевно. Послідовники Ісуса із Назарета, в основному раби, бідні ремісники та селяни, пролетаріат, зачинилися в своєму смутку, відвернулися від світу і утворили комуни пацифістів, які проповідували непротивлення злу насильством і шанували пам'ять розп'ятого лідера. Вони були просто новою сектою юдеї, без будь-якої влади і послідовників. Не перша і не остання. І лише після зруйнування Єрусалиму Римом нова секта вийшла з тіні. І то тільки тому, що її в боротьбі з Римом почали підтримувати жидівські олігархи. І тоді один жид на ім'я Павло, або по-жидівському Саул, почав втілювати ідею руйнування Риму посередством руйнування головної сили Риму, його військової потуги, армії, за допомогою християнської доктрини непротивлення злу насильством.
що здійснювалося з допомогою маленької секти християн у Римі. Природно, що всі перші християни були жидами. Павло став апостолом для гоїв, хоча до цього він був головним гонителем християн. Як ви самі розумієте, його нібито чудове перевтілення у зв'язку із привідячками, напевне, було набагато більш прозаїчним. І так добре Павло поставив пропагандистську роботу, що протягом 4 століть величезна імперія, яка підкорила разом з половиною світу і маленьку жидівську Палестину, стала купою уламків, а закон Сіону став офіційною релігією Риму. Це було тільки початком нашого підкорення світу. Тільки початком. І з цього моменту вся ваша історія у всіх країнах – це історія підкорення вашого старого язичницького духу нашим жидівським духам. Половина ваших воїн, великих і малих, були релігійними війнами, які велись просто із-за тієї чи іншої інтерпретації наших вчень. Але як тільки ви захотіли відірвати від нас і повернутися до своїх язичницьких традицій, як ми негайно озброїли Євангелієм Лютера, який піднявся проти вас і знову повернув вас у ярмо нашої жидівської цивілізації. Візьміть 3 великі революції нашого часу – англійську, французьку та кацапську. Чим вони були, як не тріумфом жидівської ідеї в соціальній, політичній та економічних царинах? А кінця цьому не видно. Ми до сьогодні домінуємо над вами. У цей самий момент ваші церкви розриваються ворожнечою між фундаменталістами і модерністами, тобто тими, хто залишається вірним нашим вченням і тими, хто тихенько хоче від вас вислизнути. У Дайтоні, штат Теннессі, населення, вирощене на Старому Завіті, заборонило вивчення природничних наук, оскільки це суперечить нашому давньожидівському поняттю про походження життя. А містер Брайан, лідер антижидівського куклус-клану, б'ється за нас на демократичній національній конвенції, не шкодуючи свого життя і не помічає жодної суперечності. Знову і знову пуританська жидівська ідея проявляється у цензурі театру, недільних блакитних законах і актах сухого закону. А в цей же час ви продовжуєте хлипати про жидівський вплив у кіні. Хіба не дивно, що ви ненавидите нас? Ми поклали стоп-кран на ваш прогрес. Ми наклали на вас чужу вам книгу і чужу вам віру, яку ви не можете ні проковтнути, ні переварити, бо вона суперечить вашому природньому духу, який у результаті перебуває в хворобливому стані, і внаслідок чого ви не можете ні прийняти наш дух повністю, ні вбити його, і перебуваєте у стані розщеплення особистості шизофренії. Звичайно, ви ніколи не приймали наше християнське вчення повністю. У ваших серцях ви натуральні язичники, ви любите війну і природу. Ви досі захоплюєтесь красивим людським тілом, і ваша соціальна совість, незважаючи на демократії і всі соціальні революції, до сих пір не зріла. А ми просто роздвоїли вашу душу, сплутали ваші імпульси, паралізували ваші бажання, в результаті чого ви вражені шизофренією. Посередині битви ви раптово опускаєтесь на коліна і молитеся до того, хто наказує вам підставити іншу щоку, не чинити опір злу насильством того, хто сказав «Благословення, хто мир приносять».
У своєму господарюванні ви раптово засмучуєтесь, згадавши, як у церкві вас вчать не думати про день завтрашній. У своїй боротьбі, де ви самі ударили, не роздумуючи, вам раптом нагадують, що... Бідність благословена, що всі люди брати у Господі. Тіє ж мити, коли ви вже хочете поступити зі своїм лучшим почуттям, ваше жидівське виховання кладе рішучу руку на ваше плече і прибирає на повну чашу від ваших губ. Ви християни, ніколи не християнізували до кінця. У цьому сенсі ми впорали з вами не до кінця, але ми відняли у вас радість і насолоду від вашої природньої релігії. Таким чином, чому би вам не ненавидити нас? Якщо б ми були на вашому місці, ми б усім серцем ненавиділи нас набагато більше, ніж це робите ви. Однак ми не маємо розповідати вам усе, як і чому. Ми не маємо вам все пояснювати, розтлумачувати. Мільйони респектабельних жидівських власників крамничок, якими ми в основному є. Ми не повинні ображати ваш інтелект і вашу чесність. Розмови про комунізм як жидівську філософію. І разом з мільйонами дрібних жидівських службовців ми не повинні робити з себе посміховисько, говорячи про міжнародний капіталізм як жидівську монополію. Ні, ми не повинні говорити про ми повинні говорити по суті. Ми повинні розглянути це намішане і неістівне піло, яке ми називаємо цивілізацією, цей навпівхристиянський, навпів'язичний вінігрет, але на вашому місці ми б нас пришпилили б відверто. У всьому цьому винні ваші пророки і ваша Біблія. Ви, християні, турбуєтеся і скаржитеся про вплив жидів у вашій цивілізації. Ви говорите, що ми космополіти, менше серед вас, з традиціями, інтересами і спрямуванням, відмінних від ваших. І ви оголошуєте, що такий стан речей – загроза вашому впорядкованому розвитку. Він плутає ваші пориви і перетворює ваше призначення на мішанину. А я взагалі не розумію, в чому тут загроза? Вашим світом завжди керували меншини. Яка різниця, яке походження меншини, яке керує вами? Вплив же наш є, і він набагато і значно більший, ніж ви собі навіть можете уявити. Ось це те, що нас спантеличує і розчулює, а іноді просто виснажує у вашій грі в антисемітизм. Це так показово, виходить скрізь і з жахом нашіптуєте про волохати жидівську руку там, тут і там. Це примушує нас щулитися. Ми повністю усвідомлюємо те, що ми наносимо вам невеликовну рану, коли накладаємо на вас наші власні, чужі вам віру і традиції. Припустимо, ми вже тремтимо одного прекрасного дня, ви прокинетеся і зрозумієте, що ваша релігія, ваша освіта, ваша медицина, ваша мораль, ваші соціальні, урядові, юридичні і економічні інститути фундаментально усі наші. Але потім ви починаєте специфічно показувати на когось пальцем, скажімо, натикати на жидівських банкірів або жидівських імпресаріо. І на страх тут же змінюється вибухом реготу. Ой, бачимо! Ми з полегшенням ніколи не будемо здатні бачити реальну глибину наших злочинів. Ми нічого не можемо поробити. Або ви не маєте очей, або ви не маєте мужності убити нас за ті злочини, яких навіть хоч би часткових доказів більш ніж достатньо, що будь-який досвідчений суддя або трибунал відразу б узяв до розгляду. На що займатися дріб'язковими справами, з дріб'язковими звинуваченнями, коли ви легко би могли розкопати наші набагато серйозніші злочини проти вас. На що кидати нам в обличчя незграбну підробку на кшталт протоколів старшин Сіона? Коли зі ще більшим успіхом ви можете кинути нам в обличчя откровення Святого Іоанна?
Нащо дорікати нам Карлом Марксом і Троцьким? Коли б ще звинуватити нас, вам з головою вистачить Ісуса Назарета і святого в лапках Савва Ставруса. Ви тавруйте нас підбурювачами, збоченцями, агітаторами, терористами. Це правда! І я схиляюся перед цим вашим відкриттям. Тільки якщо хіба з невеликою натяжкою можна легко показати, що ми є причиною будь-якої вашої революції в історії. Без усякого сумніву, протестантська революція Лютера наша. І просто очевидно, що ми були двигуном будь-якої буржуазної революції. Чи то у Франції, чи в Англії. Буржуазія то була жидівська. Якби це було не так, то виходило би, що ми не знаємо своїх власних інтересів. Але що? Хіба ви за це натравляєте на свої звинувачення? Причудово, але ні. Ви фантастично тупцюєте лише навколо Першої світової і революції в Кацапі, які завдали багато шкоди, і самим жидам теж, що міг передбачати навіть школяр. Але всі ці революції і змови в жодній мірі не можуть навіть зрівнятися з тою великою змовою, яку ми сконструювали на початку цієї ери, призначення якої було зробити віру невеликої жидівської секти, релігії всього Заходу і розповсюдити жидівські традиції і вірування по всьому світу. Реформація не була просто злим умислом. Вона допомогла і мобілізувати нашого старого ворога, і відновити нашу Біблію, наш Танах, на чільне місце всього вашого християнства. Республіканська революція 18-го сторіччя звільнили нас від наших застарілих політичних і соціальних комплексів неповноцінності. Вони принесли нам пряму вигоду, але і вам вони були не без користі. Навпаки, вони надали нам вам шляху до розвитку. Ви зобов'язані вашою силою саме їм. Але те повстання, яке принесло до Європи християнство, було принаймні легко можна довести, що була спланована та здійснена саме жидами, як акт помсти проти великої нежидівської римської держави. І коли ви говорите про жидівські змови, я особисто ніяк не можу второпати, чому ви не згадуєте руйнування Римської імперії і під римськими прапорами всієї античної цивілізації від рук жидівського християнства. Здається неймовірним, але ви, християни, і поняття не маєте, звідки прийшла ваша релігія, звідки вона взялась і як. Ваші історики не говорять вам. Книги цього питання, які є частиною вашої Біблії, ви повторюєте, як папуги, але в них не вникаєте. Ми ретельно виконали свою роботу, а ви вірите нашій пропаганді буквально. Пришестя християнства для вас – не історична подія, що логічно випливає з інших подій того часу, а виконання жидівського божественного пророцтва з невеликими вашими модифікаціями. Де вам побачити, що воно знищило велику нежидівську цивілізацію і велику нежидівську імперію, з якою жидівська Юдея вела постійні війни. Де вам побачити, що християнство тисячу років відкинуло Європу до варварства і темряви? Як же
Це приносило спасіння у нежидівський світ. А між тим тоді в Римській імперії був величезний підпільний рух, який виходив з центру в Палестині і поширювався жидівськими агітаторами, фінансувався жидівськими грошами і передавався в жидівських записках і розмовах. Рим зруйнував Єрусалим грубою силою, але через деякий час і сам упав без єдиного пострілу. Ви навіть цього не помічаєте. Хоча навіть розвинена дитина, не глуплена церквою, скаже вам те ж саме, просто прочитавши хронологію подій того часу. І після всього цього ви продовжуєте бубоніти про жидівські змови, тикаючи наш першою світовою війною і революцією в Росії. Не дивно, що ми завжди пропускали ваш антисемітизм повз вуха. Звичайно, коли справа не доходила до жертв. І врахуйте, що ми, що ще такий метр, як Гібон, намагався вас просвітити. Вже минуло 200 років з тих пір, як він написав історію занепаду Римської імперії. Скажемо відверто, Гібон, будучи не новачком в історії, аж ніяк не намагався представити причину руйнування нежидівської імперії якоюсь нісенітницею на кшталт мимовільного економічного застою, занепаду моралі, зростання розбещеності у той час, як насправді імперія тоді перебувала в зеніті своєї слави і творчого підйому. Хіба він міг скотитися до такої нісенітниці? Гібон сам жив в імперському Лондоні, столиці Великої Британської імперії, яка, незважаючи на те, що з часів Римської імперії пройшло майже 2000 років, була добротним відтворенням Римської імперії щодо занепаду моралі і розбещеності. Ні, Гібон був тямущий жид, шанувальник язичницької Європи, як історик з очима і головою. Тому він легко вказав хворобу, яка підточила і зруйнувала величаву будівлю античної цивілізації. Він вказав на християнство, закон, який прийшов від Сіону, на Боже Слово, що прийшло з Єрусалима, як на першу причину занепаду і загибелі Римської імперії і всього того, що з нею виходить. Але Гібон не пішов далі, він народився і помер за сторіччя до появи, так би мовити, наукового антисемітизму. Він не розглядив альтернативи, альтернативні варіанти. Він бачив, як із Середземномор'я валом валить чужорідна маса і заполоняє Європу. Він так і не зрозумів, що це християнська легенда. Зі спасіння була задумана саме для цього, але факти – уперта річ. Дозвольте мені коротко, без містики і прикрашення, переказати цю легенду. Відступимо трохи назад у часі. Дія розгортається в чотирьох актах з кульмінацією у третьому акті. Час, коли піднімається завеса – це 61-65 рік до нашої ери. Головні дієві особи – це Юдея і Рим. Юдея – це маленьке царство в Східному Середземномор'ї. Протягом 5 століть до цього це була не більше, ніж просто географічна назва. Її постійно захоплювали, руйнували, а населення вводили в рабство до своїх могутніх сусідів. Номінальна незалежність тепер Юдея була надзвичайно стабільною, балансувала на межі громадянської війни. Римська імперія тоді ще не була володарем світу, але швидко ним ставала. Також, як і сусідня Греція, Рим був першорядною військовою силою, центром цивілізації. До нього Юдея і Рим не контактували між собою, як і в Рим вирішив втрутитися. Юдея була суперечка між двома братами, хто за метрон. І римський генерал Помпей, який так сталося, був у Дамаску. Прокручуючи більш серйозні справи, був покликаний бути посередником між претендентами. З прямотою старого солдата Помпей відправив одного з братів на заслання і передав посаду
першосвященника іншому братові, а посаду царя скасував зовсім. Таким чином посередництво Помпея обернулося залежністю ідеї від Риму. Жиди натурально обурилися, і Рим, щоб не конфліктувати з місцевими звичаями, відновив царську посаду. Царя вибрав сам Рим. Це був не жит, а й домінянин за расою на ім'я Ірод. Ось чому Ірод, звичайно, виставляється жидівським і, відповідно, християнським істориком, негативним персонажем, примечання перекладача. Але жиди були незадоволені, продовжували баламутити, а Рим думав, що вони невдячні. Все це просто прелюдія, говорить тільки для того, аби були зрозуміли наступні події. Невдоволення жидів виросло до відмови підкорятися і відкритого повстання, коли Рим почав поставляти до людей всі атрибути римської культури, атлетичні змагання, скульптури, грецький театр і гладіаторські бої, які були жидам не до смаку. Нація, в центрі якої була поклоніння Богу Єгові, сприйняла все це як образу їхнього Яхве. Хоча римська адміністрація попередньо пояснила, що всі ці розваги призначені лише для римського гарнізону. Крім цього, жиди з дивовижним завзяттям чинили опір присланим збирачам податків. І більш за все, вони хотіли царя зі своєї власної раси і зі спеціального царського роду. Серед мас повстання сприйняла стару легенду про Месію, Спасителя, Мошеаха, призначеного Богом, який звільнить свій народ від іноземного гніту і зробить Юдею супердержавою. Жиди не просто хотіли, вони діяли. У Галілеї якийсь Юда підняв загрозливе повстання, яке користувалася великою народною підтримкою. А Іван Баптист, предтеча, оперував у Йордані. Його слідами пішла інша людина з півночі, Ісус з Назарету. Всі троє володіли даром закликати народ до заколоту з допомогою безневинних богословських фраз. Всі троє використовували один і той же заклик до заколоту. Час прийшов. І всі троє були затримані швидко і страчені. Обидва галілеянина способом розп'яття. Не торкаючись особистих якостей, Ісус Назарету був, як його попередники, політичним агітатором проти іноземного окупанта. Існують навіть натяки, що він хотів стати царем Юдеї. Він заявляв, або його пізніші біографи заявляли за нього, що він походить з царського роду Давида. Проте його батьківська лінія була досить заплутана. Ті ж самі письменники, які простежували походження чоловіка його матері до царя псалмоспівця Давида, також зображували Ісуса як сина Єгови і припускали, що Йосип – це не його батько. Проте здається, що Ісус заздалегідь зрозумів всю безперспективність своєї політичної місії і повернув весь свій ораторський талант і популярність серед мас зовсім в іншому напрямку. Він почав пропагувати примітивні форми популізму, соціалізму і пацифізму. Ефектом цієї зміни в його пропаганді була ворожість до нього, що виникла з боку багатих верств і папів, а також обмеження його послідовників тільки бідними пролетарськими масами і рабами. Після його смерті його послідовники сформували громади
комуністичного братства. Проповідь, яку їхній лідер виголосив на вершині гори, нагірна проповідь, підсумувала для них суть його вчення, і вони зробили її правилом свого життя. Це була філософія, розрахована на покірність і покору. Вона заспокоювала тих, хто страждає у цьому світі, і обіцяла винагороду після життя. Люди занадто слабі, аби боротися, вчилися не чинити опір злу. Людям, які горбатилися від світанку і до пізньої ночі, давалася установка на позитивність праці, яка не приносила їм нічого, крім злиднів. Жебраки опущені, пограбовані, принижені та ображені. Їм давалася обіцянка бути чолівкою у загробному світі, перед Богом, багатим же, амбітним, владним, мирським людям в небесах було відмовлено. В той же час об'єктом дії Ісуса була маленька секта в Юдеї. Вона була не перша і не остання. Юдея, як і сучасна Америка, була радючим ґрунтом для всіляких дивних сект. Ця секта називалася Ебіонім. Ебіонітами так називали вони себе – злидери, люмпен-пролетарі, яким нема чого втрачати, крім своїх кайданів. Вони не розглядали свою віру в якості нової релігії. Вони всі були жидами, і жидами залишалися. Вчення їхнього лідера за характером належали до царини соціальної філософії, етики, поведінки, способу життя. Сучасним християнам, які запитують, чому жиди так і не сприйняли вчення Ісуса, я тільки можу відповісти одне, що протягом довгого періоду часу ніхто, крім жидів, не були християнами. Дивуватися, що всі жиди не стали ебіонітами, так само не інтелігенти, як запитувати, чому всі американці не стали баптистами. У звичайний час ніхто би не звернув увагу на задріпану братію. Більшою мірою раби і робітники, їхня затурканість робила з них нікчемних солдатів. Але коли країна була в стані боротьби з іноземним ворогом, не від світу цього релігії і філософії християнства стало дуже небезпечно. Це була віра без віри, ілюзії, відсторонні від усіх проблем і відвертого поразництва. Вона загрожувала підірвати бойовий дух нації, що воювала з агресором. Це горизвісне благословення тим, хто мир приносить, підставлення іншої щоки. Це не протилення злу насильством, це незбагненна любов до ворога. Виглядала як цілеспрямована спроба паралізувати волю нації, викликати кризу і забезпечити перемогу ворога. Таким чином, не дивно, що жидівська влада стала переслідувати ебіонітів. Їх мітинги вистежувалися і розганялися, їхні лідери були посаджені в тюрми, і доктрина була заборонена. Здавалося, що секта приречена, але несподівано піднялися завеси дії третього акту, і події прийняли новий поворот. Можливо, що найжорстокішим гонителем сектантів був такий собі Саул, котрий займався пошиттям наметів і теньків. Житель Тарзусу, отже людина, вихована в грецькій культурі, він зневажав їхнє вчення, відмову від мирської мітушні та їхню видаленість від життя. Як жида, налаштованого патріотично, його лякав у цій секції самостійно з нас. Освічена людина, яка знала кілька мов, він був ідеальним для мандрів по розкиданих по всьому Середземноморю жидівських громадах з метою протидії шкідливої доктрини пацифізму. Влада Єрусалима призначила його головним переслідувачем секти ебіонітів. Він був на шляху до Дамаска, щоб заарештувати групу сектантів, коли до нього прийшла нова ідея. В одній з неясних фраз книги «Діянь» Святих апостолів Євангелії він побачив цікаву думку. Насправді, думок було дві. Почнемо з того, що він зрозумів, наскільки безперспективне зусилля маленької юдеї проти тодішнього римського
римської супердержави. Друге, ще більш важливе, йому прийшло в голову, що та відлюдницька секта, яку він репресує, може, якщо постаратися, з часом стати загрозлива сила не лише для юдеї, але й для Риму. Пацифізм, непротивлення, самітництво, любов до ворогів були небезпечними навчаннями у себе вдома. Однак, якщо поширити це вчення серед ворожих військ, це може підірвати їхню дисципліну, скалити чашу терезів на користь Єрусаліму. Павло Савл, кажучи сучасною мовою, першим зрозумів значення пропаганди в тилу ворога. Він дійшов до Дамаска, і тут знаходилися друзі, і тих, кого він збирався репресувати. Савл проголосив своє навернення у цю віру і попросив допуску до братства. Після повернення до Єрусаліму він поклав перед Діоном Синедріоном нову стратегію військових дебатів і колупання у варіантах. Нова стратегія була прийнята. Єдине, лідери ебонітів самого Єрусаліма не відчували довіри до новонаверного Савла. Їх бентежили його мотиви і пропозиції відмовитися від стародавніх жидівських звичаїв, аби доктрина стала доступною для засвоєння нежидами. Вони боялися, що приплив нежидів у їхню секту наповнить її різною шушвалю і послабить її. Але врешті-решт Савл переконав їх. І таким чином Савл, переслідувач християн, став Павлом, християнським апостолом. Таким макаром язичницьку Європу вихлюпнулася абсолютно чужа їм східна релігія. На горе Павла нова релігія працювала занадто добре. Його підігнане під Гоїв, досить привабливе Євангеліє, приносило нових подвіжників швидше, аніж він розраховував або навіть бажав. Ви повинні мати на увазі, що його первинна ідея була тільки захисного характеру. На той час він був далекий від думки християнізувати весь світ. Його завдання обмежувалося простим бажанням підірвати сили ворога. Якщо б римські гарнізони пішли з Палестини, його завдання було б виконано. І Павло готовий був згорнути цю справу. Але раби і всі пригноблені Римської імперії, каліки, голодуючий пролетаріат самого Риму знайшли в адаптовану для них Павлом Євангелії таку необхідну їм втиху, як перед тим теж розради в ученні розп'ятого вчителя знайшли і саме бідні жиди. Наслідком цього несподіваного успіху було те, що римська влада здогадалася, що відбувається. Неприємні звістки про непокори гарнізонів потекли в Рим із Палестини та з інших місць. Замість того, щоб затихнути і дати римським властям заспокоїтися, справа почала розвиватися у бік загострення. Тоді Риму нічого не залишалося, як взяти Єрусалім вогнем. Довго 4 роки знадобилося найкращій армії світу, щоб взяти маленький Єрусалім. Але Рим зруйнував гніздо зарази в 70-му році нашої ери. Принаймні Рим сподівався на це. Історики того часу насправді немає ніяких даних у римській історії, окрім як від жидівських істориків Тіта Лівія та Йосифа Флавія. Не залишають жодних сумнів щодо мети Риму. Вони кажуть нам, що Нерон послав генерала Веспасіана та його сина Тита з рішучим наказом стерти з лиця Єрусалім і знищити осередки християнства. У відповідь на це жиди Риму підпалили Рим, а дружина Нерона, жидівка Попея, провела до нього вбивці. Першою дружиною Нерона була дочка імператора Клавдія, якого жиди отруїли, Октавія. Але щоб отримати контроль над Нероном, Октавію теж отруїли і підклали йому жидівку Попею. Весілля було в 62-му році, але коли і це не допомогло, і народ продовжував зачистку юдеї, римські жиди в 64-му році підпалили Рим. Офіційно часом початку війни вважається
VI, але насправді, як це визнає і Марк Роваш, ця війна проти римських гарнізонів ішла постійно. І 66-й рік – це просто коли війна вступила в кульмінацію облогу Єрусалиму. Попея провела убивство до Нерона в 68-му році, але в жидівських енциклопедіях вони пишуть, що він покінчив життя самогубством. Для римлян жидівське християнство було нічим іншим, як войовничим юдаїзмом, що, в принципі, відповідало дійсності. Що стосується бажань Нерона, то він, принаймні, здійснив половину своїх намірів, за що жидівські історики славили його як божевільного. Палестина була перетворена в руїни, якими вона і залишалася протягом майже 2000 років. Але жидівське християнство було вже не знищити. Навпаки, тільки після падіння Єрусалиму стратегія Павла починає працювати на повних обертах. Як я вже говорив, наміром Павла спочатку було просто налякати Рим, те, що мав на увазі Мойсей, коли заражав єгиптян чумою. Павло спочатку робив справу обережно і не поспішаючи, щоб не злякати могутнього. Хоча він і крутив Євангелієм перед носом ворога, не отримався від прямої атаки. Тепер, коли Єрусалим був зруйнований, коли Павло став нічого втрачати, він відкинув усі сумніви і приніс війну на територію ворога. Тепер уже метою було зруйнувати сам Рим, так само ж як Рим зруйнував Єрусалим. Якщо власні листи Павла не переконують на вас у цій інтерпретації його діяльності, якщо ви звернете увагу на нього, не менш приємного товариша, апостола Івана Богослова, до часу Павло, оперуючи в тіні імператорського палацу, періодично потрапляючи у в'язницю, змушений був говорити притчами, завальованими на цих кімнатах, апостол Іван, звертаючись до байдужих азіатів, міг собі дозволити говорити притчами. У всякому разі, як памфлет, Івана Богослова, апостол Іоанн називає Рим Вавилон, його бризкаючись слиною від ненависті, як мати усіх шльон і виродків, як виплодок пекла, як суку, що впивається кров'ю святих, тобто християн і жидів, як гнобителя людей і багатьох народів, і нас, і язиків. І що відкинуті всі сумніви, про кого йде мова, говорить про великі гори, які правять царями всієї землі. І ангел Сурми тріумфально, великий Вавилон, упав, і потім подається картина оргії руйнування, торгівля, виробництво, морська торгівля, все кінчено. Образотворче мистецтво, музика та голоси женихів і наречених, все стихло, морок і запустіння опустилися на країну. Підкорювачі гоїв скачуть на конях, крові по стремена. Упиваємося перемогою, о небеса, і ви, святі апостоли і жидівські пророки, Бог помстився за вас. Яка ж мета всієї руїни? Іван не збирається приховувати це. Він закінчує своє божественне откровення бачення нового світу, відновленого Єрусалима, і не якогось сурогату Єрусалима, а саме цього, на тому ж самому місці, столиці відновлення держави, 12 колін синів Ізраїлю. Чи міг хтось ясніше висловити жидівську мету, ніж це зробив Іоанн Богослов? Звичайно, жодна цивілізація не може вічно протистояти такому натиску. До 200-го року зусилля Павла з Іваном та їх послідовників досягли таких успіхів серед усіх станів римського суспільства, що
християнство стало домінуючим культом в усій імперії. Тим часом, як Павло мудро передбачав, мораль і дисципліна римської держави зійшли на нівець такої міри, що все більше і більше римських легіонів, які раніше наганяли жах на всі країни і були наріжним каменем римської культури держави, почали отримувати поразку за поразкою від варварів. У 326 році імператор Константин проголосив християнство офіційною релігією. Після нього тільки імператор Юліан намагався повернути назад, але вже було пізно. Римська держава була безнадійно підточена палестинськими хробаками. Це був повний тріумф Павла. Ось так я, якщо б я був антисемітом, котрий шукає жидівську змову, робив би свою справу, інтерпретуючи факт, яким чином жидівська релігія стала релігією гоїв. Марк Елі Раваш, 1928 рік. Шлюз. Маркус Елі Раваш, June 25, 1884, Barlot, Romania, October 6, 1965, Grasse, France, was a Jewish American immigrant writer who wrote many books and articles about immigration in America and Europe between the World Wars. Best known for his autobiographical book, An American in the Making. He is also known for his article written in 1928, A Real Case Against the Jews, which the National Socialist Propaganda Ministry and other down to the present have used as evidence that the world is dominated by the Jewish conspirators. He was also a biographer of the Rothschild family, as well as Napoleon's second wife, Marie Louise. His articles, A Real Case Against the Jews and Commissary to the Gentiles, published in the January and February 1928 issues of the Century magazine, were apparently translated as a devastating admission first in the journalist Allgemeine Zeitung on September 2, 1933. It was then retranslated as a voice in the wilderness, Jewish rabbi on Hitler's anti-Semitism by right cows in Chicago. A real case against the Jews. One of them points out the full depths of their guilt. Written by Marcus Eli Ravage. Published in Century Magazine, January 1928, volume 115, number 3, pages 346-350. Of course, you do resent us. It is no good telling me you don't. So let us not waste any time on denials and alibis. You know you do, and I know it, and we understand each other. To be sure, some of your best friends are Jews and all that. I have heard that before, once or twice, I think. And I know too that you do not include me personally, being any particular individual Jew, when you feeling out at us in your wholesale fashion, because I am, well, so different, don't you know, almost as good as one of yourself. That little exemption does not somehow move me to gratitude, but never mind that now. This aggressive climbing, pushing materialistic sort you dislike. Those, in a word, who remind you so much of your own up and coming brethren.
We understand each other perfectly. I don't fault him again. Bless my soul, I don't blame anybody for disliking anybody. The thing that intrigues me about the anti-Jewish business, as you play it, is your total lack of grit. You are so indirect and roundabout with it. You make such fantastic and transparent excuses. You seem to be suffering from self-consciousness so horribly that if the performance were not grotesque, it would be irritating. It is not as if you were amateurs. You have been at it for over 15 centuries. Yet watching you and hearing your childish pretexts, one might get the impression that you didn't know yourself what it is all about. You resent us, but you cannot clearly say why. You think up a new excuse. A reason is what you call it every other day. You have been piling up justifications for yourselves this many hundreds of years, and each new invention is more laudable than the last, and each new excuse contradicts and annihilates the last. Not so many years ago, I used it to hear that we were money grabbers and commercial materialists. Now the complaint is being whispered around that no art and no profession is safe against the Jewish invasion. We are, if you are to be believed, at once clannish and exclusive and unassimilable, because we won't intermarry with you, and we are also climbers and pushers and a menace to your racial integrity. Our standard of living is so low that we create your slums and sweated industries, and so high that we crowd you out of your best residential section. We shirk our patriotic duty in wartime because we are pacifists by nature and tradition. We are the arch plotters of universal wars and the chief beneficiaries of those wars. See the Dearborn independent pacifism and the protocols of elders of Zion, in brackets. We are at once the founders and leading adherents of capitalism and the chief perpetrators of the rebellion against capitalism. Surely history has nothing like us for versatility, and oh, almost forgot the reason of reasons. We are the stiff-necked people who never accepted Christianity, and we are the criminal people who crucified its founder. But I tell you, you are self-deceivers. You lack either the self-knowledge or the mettle to face the fact squarely and own up to the truth. You resent the Jews not because, as some of you seem to think, he crucified Jesus, but because he gave him birth. Your real quarrel with us is not that we have rejected Christianity, but that we have imposed it on you. Your loose, contradictory charges against us are not a patch on the blackness of our proud historic offensive. You accuse us of stirring up revolution in Moscovitia. Suppose we admit the charge. What of it? Compare it with what Paul, the Jew of Tarsus, accomplished in Rome. The Moscovitian upheaval is a mere street brawl. You make much noise and fury about the undue Jewish influence in your theaters and movie palaces. Very good. Granted, your complaint is well-founded, but what is that compared to our staggering influence in your churches, your schools, your laws, and your governments?
and the very thought you think every day. A clumsy Moscovitian forgers a set of papers and publishes them in a book called The Protocols of Elders of Zion, which shows that we plotted to bring on the late World War. You believe it, that book? All right, for the sake of argument, we will underwrite every word of it. It is genuine and authentic. But what is that besides the unquestionable historical conspiracy which we have carried out, which we have never denied because you never had the courage to charge us with it, and of which the full record is extant for anybody to read? If you really are serious when you talk of Jewish plots, may I do not direct your attention to one worth talking about? What use is it wasting words on the alleged control of your public opinion by Jewish financiers, newspapers, owners, and movie magnates, when you might as well justly accuse us of the proved control of your civilization by the Jewish Gospels? You have not begun to appreciate the real depth of our guilt. We are intruders, we are disturbers, we are subverters. We have taken your natural world, your ideals, your destiny, your and played havoc with it. We have been at the bottom, not merely of the latest great war, but of nearly all your wars, not only of the Moscovitian, but of every other major revolution in your history. We have brought discord and confusion and frustration into your personal and public life. We are still doing it. No one can tell how long we shall go on doing it. Look back a little and see what have happened. 1900 years ago, you were an innocent, carefree pagan race. You worshipped countless gods and goddesses, the spirits of air, the running streams, and of the woodland. You took unblushing pride in the glory of your naked bodies. You carved images of your gods and of the tantalizing human figure. You delighted in the combats, the arena, and the battleground. War and slavery were a fixed institution in your systems. Disporting yourself on the hillsides and in the valleys of the great outdoors, you took on speculating on the wonder and mystery of the life and laid the foundations of natural science and philosophy. Yours was a noble, sensual culture, unirked by the prickings of social consciousness or by any sentimental questioning about human equality. Who knows what great and glorious destiny might have been yours if we had left you alone. But we did not leave you alone. We took you in hand and pulled down the beautiful and generous structure you had reared and changed the whole course of your history. We conquered you as no empire of yours ever subjugated Africa or Asia. And we did it all without armies, without bullets, without blood and turmoil, without force of any kind. We did it solely by the irresistible might of our spirit, with ideas, with propaganda. We made you the willing and unconscious bearers of our mission in the whole world, to the barbarous races of the earth, to the countless unborn generations. Without fully understanding what we were doing to you, you became the agents of at large of our racial traditions, carrying out gospel
to the unexplored ends of the earth. Our tribal customs have become the core of your moral code. Our tribal laws have furnished the basic groundwork of all your August constitutions and legal systems. Our legends and our folk tales are the sacred lore which you croon to your infants. Our poets have filled your hymnals and your prayer books. Our national history has become an indispensable part of learning of your pastors and priests and scholars. Our kings, our statesmen, our prophets, our warriors, you are your heroes. Our ancient little country is your holy land. Our national literature is your holy Bible. What our people thought and taught has become inextricably woven into your very speech and tradition, until no one among you can be called educated who is not familiar with our racial heritage. Jewish artisans and Jewish fishermen are your teachers and your saints, with countless statues carved in their image and innumerable cathedrals raised to their memories. A Jewish maiden is your ideal of motherhood and womanhood. A Jewish rebel prophet is a central figure in your religious worship. We have pulled down your idols, cast aside your racial inheritance, and substituted for them our God and our traditions. No conquest in history can ever remotely compare with this clean sweep of our conquest over you. How did we do it? Almost by accident. 2,000 years ago, nearly in the far-off Palestine, our religion had fallen into decay and materialism. Money changers were in the possession of the temple. Degenerate, selfish priests mocked our people and grew fat. Then a young patriot idealist arose and went about the land calling for revival of faith. He had no thought of setting up a new church. Like all the prophets before him, his only aim was to purify and revitalize the old creed. He attacked the priests and drove the money changers from the temple. This brought him into conflict with established order and its supporting pillars. The Roman authorities, who were in occupation of the country, fearing his revolutionary agitation as a political effort to oust them, arrested him, tried him, and condemned him to death by crucifixion, a common form of execution at that time. The followers of Jesus of Nazareth, mainly slaves and poor workmen, in their bereavement and disappointment, turned away from the wall and formed themselves into brotherhood of pacifist non-resisters, sharing the memory of their crucified leader and living together communistically. They were merely a new sect of Judea without power or consequence, neither the first nor the last. Only after the destruction of Jerusalem by the Romans did the new creed come into prominence. Then a patriotic Jew named Paul or Saul conceived the idea of humbling the Roman power by destroying the morale of his soldiery with the doctrine of love and non-resistance preached by the little sect of Jewish Christians. He became the apostle to the Gentiles. He who hitherto had been one of the most active persecutors of the band. And so well did Paul do his work that within four centuries, the great empire which
had subjugated Palestine along with half of the world was a heap of ruins. And the law which went forth from Zion became the official religion of Rome. This was the beginning of our dominance in your world. But it was only a beginning. From this time forth, your history is little more than a struggle for mastery between your own old pagan spirit and our Jewish spirit. Half your wars, great and little, are religious wars, fought over the interpretation of one thing or another in our teachings. You no sooner broke free from your primitive religions, religious simplicity, and attempted the practice of the pagan Roman learning that then Luther, armed with our gospels, arose to down you and re-enthrone our heritage. Take the three principal revolutions in modern times, the French, the American, and the Moscovitian. What are they but the triumph of the Jewish idea of social, political, and economic justice? And the end is still a long way off. We still dominate you. At this very moment, your churches are torn asunder by a civil war between fundamentalists and modernists. That is to say, between those who cling to our teachings and traditions literally and those who are striving by slow steps to dispossess us. In Dayton, Tennessee, a Bible-bred community forbids the teaching of your science because it conflicts with our ancient Jewish account of the origin of life. And Mr. Brian, the leader of anti-Jewish Ku Klux Klan in the Democratic National Convention, makes the supreme fight of his life in our behalf without noticing the contradiction. Again and again, the Puritan heritage of the Judea breaks out in ways of state censorship. Sunday Blue Laws and National Prohibition Acts. And while these things are happening, you twaddle about Jewish influence in the movies. Is it any wonder you resent us? We have put a clock upon your progress. We have imposed upon you an alien book and an alien face which you cannot swallow or digest, which is at cross purposes with your native spirit, which keeps you everlastingly ill at ease and which you lack the spirit either to reject or to accept in full. In full, of course, you never have accepted our Christian teachings. In your hearts, you still are pagans. You still love war and graven images and strife. You still take pride in the glory of the nude human figure. Your social consciousness, in spite of all democracy and all your social revolutions, is still pitifully imperfect thing. We have merely divided your soul, confused your impulses, paralyzed your desires. In the midst of battle, you are obliged to kneel down to him who commanded you to turn the other cheek, who said, "Resist not evil," and "Blessed are the peacemakers." In your lust for gain, you are suddenly disturbed by a memory from your Sunday school days about taking no thought for the morrow. In your industrial struggles, when you would smash a strike without compunction, you are suddenly reminded that the poor are blessed and that men are brothers in the fatherhood of the Lord. And as you are about to yield to temptation, your Jewish training puts a deterrent hand on your shoulder and dashes the brimming cup from your lips.
You Christians have never become Christianized. To that extent we have failed with you. But we have forever spoiled the fun of paganism for you. So why should you not resent us? If we were in your place, we should probably dislike you more cordially than you do us. But we should make no bones about telling you why. We should not resort to subterfuges and transparent pretexts. With millions of painfully respectable Jewish shopkeepers, all about us, we should not insult your intelligence and our own honesty by talking about communism as a Jewish philosophy. And with millions of hard-working, impecunious Jewish peddlers and laborers, we should not make ourselves ridiculous by talking about international capitalism as a Jewish monopoly. No, we should go straight to the point. We should contemplate this confusing, ineffectual model which we call civilization, this half-Christian, half-pagan medley, and where our places reverse it, we should say to you point blank, for this mess sank to you, to your prophets, and to your Bible. You Christians worry and complain about the Jews' influence in your civilization. We are, you say, an international people, a compact minority in your midst, with traditions, interests, aspirations, and objectives distinct from your own. And you declare that this state of affairs is a menace to your orderly development. It confuses your impulses. It defeats your purposes. It muddles up your destiny. I do not altogether see the danger. Your world has always been ruled by minorities, and it seems to me a matter of indifference what the remote origin and professed creed of the governing clique is. The influence, on the other hand, is certainly there, and it is vastly greater and more insidious than you appear to realize. That is what puzzles and amuses and sometimes exasperates us about your game of Jew baiting. It sounds so portentous. You go about whispering terrifyingly of the hand of the Jew in this and that and the other thing. It makes us quake. We are conscious of the injury we did you when we imposed upon you our alien faith and traditions. Suppose we say tremblingly you should wake up to the fact that your religion, your education, your morals, your social, governmental, and legal systems are fundamentally of our making. And then you specify and talk vaguely of Jewish financiers and Jewish motion pictures promoters. And our terror dissolves in laughter. The goy we see with relief will never know the real blackness of our crimes. We cannot make it out. Either you don't know of you, have not the courage to charge us with those deeds for which there is at least a shadow of evidence and which an intelligent judge and jury could examine without impatience. Why bandy about unconvincing trifles when you might so easily indict us for serious and provable offenses? Why throw up to us a pattern such as protocols of the elders of Zion when you might as well confront us with revelation of St. John? Why talk about Marx and Trotsky when you have Jesus of Nazareth and Paul of Taurus to confront us with?
You call us subverters, agitators, revolution mongers. It is truth and I cower at your discovery. It could be shown with only the slightest straining and juggling of the facts that we have been at the bottom of the all major revolutions in your history. We undoubtedly had a sizable finger in the Lutheran rebellion, and it is simply a fact that we were the prime movers in the bourgeois democratic revolutions of the century before the last, both in France and America. If we were not, we did not know our own interests. But do you point your accusing finger us and charge us with these heinous and recorded crimes? Not all, not at all. You fantastically lay at our door and recent great war and upheaval in Moscovitia, which have done not only the most injury to the Jews themselves, but which a schoolboy could have foreseen would have that result. But even these plots and revolutions are as nothing compared with the greatest conspiracy which we engineered at the beginning of this era and which was destined to make the creed of Jewish sect the religion of the Western world. The Reformation was not designed in malice purely. It squared us with an ancient enemy and restored our Bible to its place of honor in Christendom. The Republican revolutions of the 18th century freed us of our age-long political and social disabilities. They benefited us, but they did you no harm. On the contrary, they prospered and expanded you. You owe your preeminence in the world to them. But the upheaval which brought Christianity into Europe was, or at least may easily be, shown to have been planned and executed by the Jews as an act of revenge against a great Gentile state. And when you talk about Jewish conspiracies, I cannot for the world understand why you do not mention the destruction of Rome and the whole civilization of antiquity concentrated under her banners at the hands of the Jewish Christianity. It is unbelievable, but you Christians do not seem to know where your religion came from, nor how, nor why. Your historians, with one great exception, do not tell you. The documents in the case, which are part of your Bible, you chant over but do not read. We have done our work too thoroughly. You believe our propaganda too implicitly. The coming of Christianity is to you not an ordinary historical event growing out of other events of the time. It is fulfillment of divine Jewish prophecy with suitable amendments of your own. It did not, as you see it, destroy a great Gentile civilization and a great Gentile empire with which Jewry was at war. It did not plunge mankind into barbarism and darkness for 1,000 years. It came to bring salvation to the Gentile world. Yet here, if ever, was a great subversive movement hatched in Palestine, spread by Jewish agitators, financed by the Jewish money, tough in Jewish pamphlet and broadsides, at a time when Jewry and Rome were in death struggle and ending in the collapse of the great Gentile empire. You do not even see it, though an intelligent child and befuddled by theological magic could tell you what it is about after a hasty reading of the simple record. And then you go on prattling of Jewish conspiracies and cite and instances of the Great War and the Russian on the Moscovitian Revolution. Can you wonder that we Jews have always taken your anti-Semites rather lightly, as long as they did not resort to violence?
And mind you, no less an authority than Gibbon long ago tried to enlighten you. It is now a century and a half since the decline and fall of the Roman Empire let the cat out of the bag. Gibbon, not being a person dabbling in history, did not try to account for the end of a great era by inventing fatuous nonsense about the vice and degradation of Rome, about the decay of morals and faith in an empire which was at that very time in the midst of its most glorious creative period. How could be? He was living in the Augustan age in London, which, in spite of nearly 2,000 years since the coming of Christian salvation, was as good a replica of Augustan Rome in the matter of refined loudness and the Foggy Islanders could make it. No, Gibbon was a race-conscious gentle and an admirer of the culture of pagan West, as well as historian with brains and eyes. Therefore, he had no difficulty laying his finger on the melody that had rotted and wasted away the noble edifice of antiquity civilization. He put Christianity down, the law which went forth from Zion and the word of God from Jerusalem, as the central cause of decline and fall of Rome and all she represented. So far, so good. But Gibbon didn't go far enough. He was born and died, you see, a century before the invasion of scientific anti-Semitism. He left wholly out of account the element of deliberation. He saw an alien creed sweeping out of the East and overwhelming the fair lands of the West. It never occurred to him that it was precisely to this destructive end that the whole scheme of salvation was dedicated. Yet the facts are as plain as you please. Let me in very brief recount the tale unembroidered by miracle, prophecy or magic. For a good perspective, I shall have to go back a space. The action conveniently falls into four parts, rising to a climax in the third. The time when the first curtain rises, it roughly 65 BC. Dramatis persona art, minor parts aside, Judea and Rome. Judea is a tiny kingdom of the Eastern Mediterranean. For five centuries, it has been hardly more than a geographic expression. Again and again, it has been overrun and destroyed, and its population carried into exile or slavery by its powerful neighbors. Nominally independent, it is now as unstable as ever and on the edge of civil war. The Empire of the West, with her nucleus in the city Republic of Rome, while not yet mistress of the world, it speedily heading that way. She is acknowledged the one great military power of the time, as well as the heir of Greece and the center of civilization. Up to the present, the two states have had little or no contact with one another. Then, without solicitation on her part, Rome was suddenly asked to take a hand in Judean affairs. A dispute had arisen between two brothers over the succession to the petty throne, and the Roman general Pompey, who happened to be in Damascus, winding up bigger matters, was called upon to arbitrate between the claimants. With the simple directness of Republican soldier, Pompey exiled one of the brothers, tossed the chief priesthood to his rival, and abolished the kingly dignity altogether. Not to put too fine a point on it, Pompey's meditation amounted in effect to making Judea a Roman dependency. The Jews, not unnaturally perhaps, objected, and Rome, to conciliate them and to confront to local prejudice, restored the royal office.
she appointed that is a king of her own choosing. He was the son of an excise man, and the domain by race named Herod. But the Jews were not placated and continued making trouble. Rome thought it very ungrateful of them. All this is merely a prelude and is introduced into the action to make clear what follows. Jewish discontent grew to disaffection and open revolt when the Gentile masters began importing into Jerusalem the blessing of Western culture. Graven images, athletic games, Greek drama, and gladiatorial shows were not the Jewish pace. The pious resented them as an offense in the nostrils of Jehovah. The resident of officials patiently explained they were meant for the entertainment and edification of the non-Jewish garrison. The Judeans resisted with especial strenuousness the advent of the efficient Roman tax gatherer. Above all, they wanted back a king of their own race and their own royal line. Among the masses, the rebellion took the form of a revival of the old belief in a Messiah, a divinely appointed savior who was to redeem his people from the foreign yoke and make Judea supreme among the nations. Claimants to the missions were not wanting. In Galilee, one Judas led a rather formidable insurrection, which enlisted much popular support. John, called the Baptist, operated in Jordan country. He was followed by another North country man, Jesus of Nazareth. All three were masters of the technique of couching incendiary political sedition in harmless theological phrases. All three use the same signal of revolt. The time is at hand. And all three were speedily apprehended and executed, both Galileans by crucifixion. Personal qualities aside, Jesus of Nazareth was, like his predecessors, a political agitator, engaged in liberating his country from the foreign oppressor. There is even considerable evidence that he entertained an ambition to become king of an independent Judea. He claimed, or his biographers later claimed for him, descent from the ancient royal land of David. But his paternity is somewhat confused. The same writers who trace the origin of his mother's husband back to the Psalmist King also pictured Jesus as the son of Jehovah and admitted that Joseph was not his father. It seems, however, that Jesus before long realized the hopelessness of his political missions and turned his oratorical gifts and his great popularity with the man quite another direction. He began preaching a primitive form of populism, socialism, and pacifism. The effect of this change in his program was not gain him the hostility of the substantial propertied classes, the priests and patriots generally, and to reduce his following to the poor, the laboring mass, and the slaves. After his death, these lovely disciples formed themselves into communistic brotherhood. A sermon their late leader had once delivered upon a hillside, summed up for them the essence of his teachings. And they made it their rule of life. It was a philosophy calculated to appeal profoundly to humble people. It comforted those who suffered
here on the earth with promised rewards beyond the grave. It met virtues of necessities of the weak. Men without hope in the future were admonished to take no thought for the morrow. Men too helpless to resent insult or injury were taught to resist not evil. Men condemned to lifelong drudgery and indigence were assured of the dignity of labor and poverty. The meek, the despised, the disinherited, the downtrodden were in the hereafter to be elect and favored of God. The worldly, the ambitious, the rich and powerful were to be denied admission to. The upshot then of Jesus' mission was a new sect in Judea. It was neither the first nor the last. Judea, like modern America, was a fertile soil for strange creeds. The Ebionim, the paupers, as they called themselves, did not regard their belief as a new religion. Jews they had been born, and Jews they remained. The teaching of their master were rather in nature of social philosophy and ethic of conduct, a way of life. To modern Christians who never tire of asking why the Jews did not accept Jesus and his teachings, I can only answer that for a long time none but Jews did. To be surprised that the whole Jewish people did not turn Ebionim is about as intelligent as to expect all Americans to join the Unitarians or the Baptists or the Christian Scientists. In ordinary times, little attention would have been paid to the wretched brotherhood. Slaves and laborers, for the most part, their meekness might even have been encouraged by the soldier classes. But with the country in the midst of struggle with the foreign foe, the unworldly philosophy took a dangerous aspect. It was a creed of disillusion, resignation, and defeat. It threatened to undermine the morale of the nation fighting men in the time of war. This blessing of the peacemakers, this turning of other cheek, this non-resistance, this love your enemy, look it like a deliberate attempt to paralyze the national will in a crisis and assure victory to the foe. So it is not surprising that the Jewish authorities began persecuting the Ebionim. Their meetings were invaded and dispersed. Their leaders were clapped into jail. Their doctrines were proscribed. It looked for a while as if the sect would be speedily wiped out. Then, unexpectedly, the curtain rose on Act 3 and events took a sudden new turn. Perhaps the bitterest foe of the sectarians was one Saul, a maker of tents, a native of Tarsus and Zeus, a man of some education and culture. He despised the new teachings for their unworldliness and their remoteness from life. A patriotic Jew, he dreaded their effect on national cause. A traveled man versed in several languages, he was ideally suited for the task of going among the scattered Jewish communities to counteract the spread of their socialistic, pacifistic doctrines. The leaders in Jerusalem appointed him chief persecutor to the Ebionim. He was on his way to Damascus one day to arrest a group of sectarians when a novel idea came to him. In the quaint phrase of the Book of Acts, he saw a vision. He saw a matter of fact too. He perceived to begin with how utterly hopeless were the chances of little Judea winning out in an armed conflict against the greatest military power in the world. Second, and more important, it came to him that the vagabond creed which he had been repressing might be forged into an irresistible weapon against the formidable foe.
Pacifism, non-resistance, resignation, love were a dangerous teaching at home. Spread among the enemy legions, they might break down their discipline and thus yet bring victory to Jerusalem. Saul in the world was probably the first man to see the possibilities of conducting war by propaganda. He journeyed on to Damascus and there, to amazement alike of his friend and of those he had gone to suppress, he announced his conversion to the faith and applied for admission to the brotherhood. On his return to Jerusalem, he laid his new strategy before the startled elders of Zion. And much debate and searching of souls, it was adopted. More resistance was offered by the leaders of Ebionim of the capital. They were mistrustful of his motives and they feared that his proposal to strip the faith of its ancient Jewish observances and practices so as to make it acceptable to Gentiles would fill the fraternity with alien half converts and dilute its strength. But in the end he won them over too. And so Saul, the fiercest persecutor of Jews, Jesus' followers, became Paul, the apostle to the Gentiles. And so, incidentally, began the spread into the pagan lands of the West an entirely new Oriental religion. Unfortunately for Paul's plan, the new strategy worked much too well. His revamped and rather alluring theology made converts faster than he had dared hope, or than he even wished. His idea, it should be kept in mind, was at this stage purely defensive. He had as yet no thought of evangelizing the world. He only hoped to discourage the enemy. With that accomplished and the Roman garrison out of Palestine, he was prepared to call a truce. But the slaves and oppressed of empire, the wretched conscripts and the starving proletariat of the capital itself found as much solace in the adapted Pauline version of the creed as the poor Jews before them had found in the original teachings of their crucified master. The result of this unforeseen success was to open the enemy's eyes to what was going on. Disturbing reports of insubordination among the troops began pouring into Rome from the army chiefs in Palestine and elsewhere. Instead of giving the imperial authorities pause, the new tactics only stiffened their determination. Rome swooped down upon Jerusalem with fire and sword, and after a fierce siege which lasted 4 years, she destroyed the nest of agitation on 70 year of AD. At least she thought she had destroyed it. The historians of the time leave us in no doubt as to the aims of Rome. They tell us that Nero sent Vespasian and his son Titus with definite and explicit orders to annihilate Palestine and Christianity altogether. To the Romans, Christianity meant nothing more than Judaism militant, anyhow an interpretation which does not seem far from the facts. As to the Nero's wish, he had at least half of it realized for him. Palestine was too thoroughly annihilated that it has remained a political ruin to this day. But Christianity was not so easily destroyed. Indeed, it was only after the fall of Jerusalem that Paul's program developed to the full. Hitherto, as I have said, his tactics had been merely to frighten off the conqueror, in the manner of Moses plaguing the pharaohs. He had gone along cautiously and hesitantly, taking care not to arouse the powerful foe. He was willing to tangle his novel weapon before the foe's nose and let him feel its edge, but he shrank from thrusting it in full force. Now that the worst had happened and Judea had nothing further to lose, he flung
scruples to the wind and carried the war into the enemy's country. The goal now was nothing less than to humble Rome as she had bled Jerusalem, to wipe her off the map as she had wiped out Judea. In Paul's own writings, failed to convince you of his interpretation of his activities, I invite you attention to his more candid shed, John, where Paul, operating within the shadow of the imperial palace and half the time a prisoner of Roman jails, is obliged to deal in parable and valid hints. John, addressing himself to disaffected Asiatics, can afford the luxury of plain speaking. At any rate, his pamphlet entitled Revelation is in truth a revelation of what the cool, astonishing business is about. Rome, fancifully called Babylon, is minutely described in the language of sputtering hate as the mother of harlots and the abomination of the earth, as the woman drunken with the blood of saints, Christians and Jews, as the oppressor of the peoples and multitudes and nations and tongues, and to remove all doubts of her identity as that great city which reigned over the kings of the earth. An angel triumphantly cries, Babylon, the great, is fallen. Then follows an orgiastic picture of ruin. Commerce and industry and maritime trade are at the end. Art and music and the voice of the bridegroom and of bride are silences. Darkness and desolation lie like a pall upon the sand. The gentle Christian conquerors wallow in blood up to the bridles of their horses. Rejoice over her, thou heaven, and you, holy apostles and prophets, the God hath avenged you on her. And what is the end and purpose of all this chaos and devastation? John is not too reticent to tell us, for he closes his pious prophecy with a vision of the glories of the new that is restored Jerusalem. Not any allegorical fantasy, I pray you, but literally Jerusalem, the capital of a great reunited kingdom of the 12 tribes of the children of Israel. Could anyone ask for anything plainer? Of course, no civilization could forever hold out against this kind of assault. By the year 2000, the effort of Paul of John and their successor had made such headway among all classes of Roman society that Christianity had become the dominant cult through the empire. Meantime, the Paul had shrewdly foreseen Roman morale and discipline had quite broken down, so that more and more the imperial legions, once the terror of the world and the backbone of the Western culture, went down to defeat before a barbarian invaders. In the year 326, the Emperor Constantine, hoping to check the insidious malady, submitted to conversion and proclaimed Christianity the official religion. It was too late. After him, the Emperor Julian tried to resort once more to suppression, but neither nor concession were of any use. The Roman body politic had become thoroughly warm eaten, and Palestinian propaganda, Paul had triumphed. This, at least, is how, where I am anti-Semit in search of credible sample of subversive Jewish conspiracy, I would interpret the advent of a modified Jewish creed into the Western world. The end.